і сотню новонове. Я бачу, як тіло лежить на столі, ворощені сотні літі. Я чув, як гарпані графістки землі свій спів і ще цього літні. Я вірю, що небо розключує вам, заводячи музику мус. Я кожну комаху вбивав на полон, на шістку кидаючи курс. І лінію смерті, і схему медалі, кресли на острів ключі. І тупо проспав святого Петра, коли ти розносив ключі. Не заходжу себе, не заходжу себе, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я не заходжу себе, не заходжу себе, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я. Що на сонце відійде не сам, і траса пуста аж до кресі. Співає Букаті розведа на брат, і крутяться наші колеса. Не було і от такі поворот, з'являєшся як наречена. Протула у рот, на шиї штрихом, і пару магічних персей. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я. Ха! Ха! На цей час з вами були Козак Систем. Майдан, приготуйтесь до довгої роботи. Сьогодні ми тут з вами працюємо. Що відгукнулися, що зігріли нашу душу, наші ноги. Що тут казати? Шановні друзі, ви знаєте, що ми з вами переходимо в довготривалу безстрокову акцію. А це значить, що, звичайно, музика тут будуть. Тут будуть живі команди. Але окрім того, ми маємо мобілізуватися і чітко розуміти, що за хто, за що відповідає і що нам робити. Слово має Юрій Луценко. Шановні друзі, я зараз не маю наміру агітувати, бо кожен, хто стоїть на цій європейській площі, свій вибір зробив. Сьогодні в день ми домовилися про те, що почали серйозну боротьбу за підписання угоди Україна-Європейський Союз. Ми домовилися про те, що будемо тиснути на владу і головне на зрадницький кабінет міністрів, який прийняв рішення про зупинку євроінтеграції. Тому завтра о 8 годині біля кабінету міністрів України ми закликаємо вийти усіх небайдужих до своєї перспективи людей для того, щоб пікетувати зрадників з кабінету міністрів. Ми маємо добитися відставки Азарова. Він сказав про те, що готовий піти в відставку, якщо буде підписана угода. Тільки для цього треба підписати угоду, щоб це чудо, яке мордує Україну стільки років, пішло. Я думаю, що всі сортопереводчики країни,
які поламали пальці, перекладаючи Азарова, нас підтримують. Шановні друзі, звичайно, проти нас будуть діяти різними.